Держава має втручатись в економіку не стільки ж, наскільки гарний топ-менеджер має втручатись в роботу своїх підлеглих. На мою думку, 25 лютого корупції в Україні не стало. Але ця ситуація протрималась недовго. Корупція повернулася і досить швидко повернулася. Наша задача – побудувати державу, яка відрізняється від Росії, як Південна Корея від Північної Кореї. Привіт усім! Це наш проєкт «Ukraine Now – Візія майбутнього». І сьогодні ми будемо говорити про уроки війни і говорити про аналіз помилок з представником бізнес-спільноти. Перед тим, як представляти нашого гостя, пару слів про те, чим займається НАЗК під час війни. Власне, наша команда іншим проєктом під час війни є історія про санкції. Ми лідуємо весь процес про санкції, ми створили чудовий портал. І, власне, персональні санкції стали основним проєктом. А також щодо цього проєкту ми започаткували таку серію інтерв'ю з березня місяця, де ми говоримо про зміни, які сталися в нашому суспільстві, які сталися на міжнародній арені. І ми зараз плавно переходимо від таких візійних історій, ми переходимо на роботу над помилками, тому що ми вважаємо, що перед тим, як будувати якісь плани, про щось говорити та формувати якісь історії, дуже важливо відрефлексувати і зрозуміти, що ми робили правильно, а що ми робили неправильно, для того, щоб цей досвід далі врахувати. І мені важливо тут згадати про наших чудових партнерів. Від початку нас підтримує антикорупційна ініціатива ЄС в Україні, а також дві найкрутіші бізнес-школи України – це Києво-Могилянська школа і бізнес-школа Українського католицького університету. Разом зі мною традиційно ці інтерв'ю проводить Олександр Стародубцев. І ми, власне, переходимо до нашого чудового гостя, якого я зараз представлю. Власне, у нас сьогодні в гостях, це такий, мені здається, вперше представник бізнес-спільноти, коли ми говоримо про уроки, Ігор Кабузенко, керуючий партнер компанії World Havel Україна, член CEO Club Україна, консультант з найму топ-менеджерів до приватних і державних компаній. Ігоре, дуже вітаю вас тут. Вітаю вас, колеги. І вже завершуючи мій такий монолог, перше таке відне питання від мене. Якщо можна, розкажіть там в двох словах, власне, про ваш бізнес, на чому ви спеціалізуєтеся, наскільки це масштабний бізнес, та і що змінилося в роботі за ці місяці? Наш бізнес іноді називають headhunting. Це дуже таке розповсюджене значення. Тобто ми, як команда, ми шукаємо топ-менеджерів. Ми шукаємо керівників вищої ланки, це іноді топ-менеджери там рівня CEO або заступників CEO. Іноді це члени наглядових рад великих підприємств, тому що наглядові ради є більшою мірою великих підприємств. Це перший наш вид діяльності. Другий вид діяльності, він стосується розвитку лідерства і розвитку лідерів. Тобто ми розвиваємо топ-менеджерів і власників, у нас є для цього інструментарій, а також розвиваємо топ-менеджерські команди в тому сенсі, що підвищуємо якість і рівень їх взаємодії. І третій наш вид діяльності – ми розгалужуємо корпоративне управління, ми вдосконалюємо корпоративне управління в тих компаніях, де воно ще вже існує, і ми досліджуємо корпоративне управління, ми випускаємо щорічний індекс корпоративного управління в Україні. У нас вже вийшло два таких індекси. Дивимося, що ми будемо робити в цьому році, коли велика ескалація. От, власне, це про наш вид діяльності нашої компанії. З огляду на ваше питання про масштабність, тут що дивитись, що таке масштабність. Якщо казати про кількість працівників нашої компанії, то це невелика кількість. Там на початок війни у нас було там 17 людей працювало. Для України, для нашого сектору, це масштабно. Якщо казати про масштабність нашого впливу на певні речі, ми відчуваємо, що наш вплив є дуже масштабним, тому що, ну, по-перше, уявіть собі, що коли ми приводимо нового топ-менеджера, вплив цієї людини зазвичай масштабний. Коли ми впливаємо позитивно на рівень взаємодії якоїсь топ-команди, то підняття рівню взаємодії ефективності цієї топ-команди відсотків на 10%, на 20% відображається радикально на тих бізнесах, якими вони керують.
впровадження системи корпоративного управління або вдосконалення системи корпоративного управління іноді докорінно впливає на розвиток бізнесу. Тобто наш вплив, як мені здається, він дуже масштабний, не дивлячись на те, що ми виглядаємо як не дуже велика команда. Ми невелика команда людей, які створюють дуже велику додану вартість, я скажу так. Круто. Ну, я зі свого боку можу підтвердити, що там і я час від часу там звертаюсь до Ігоря за різними порадами стосовно менеджменту. І навіть в нас там, з моєї точки зору, був дуже вдалий проект, коли ми просили знайти людину, і у нас все вдалося. Давай я запитаю тебе питання, яке для нас дуже актуально. Ніхто не був готовий до війни. Я думаю, що ви так само. Якщо от ретроспективно дивитись, якщо б ти напевно знав, що вторгнення відбудеться, як би ти готувався? І взагалі, що б ти робив по-іншому, як до вторгнення, так і від початку вторгнення? От вже зараз, якщо так робити, такий ретроспективний аналіз. Я погоджуюсь, що до війни, до цієї ситуації неможливо бути готовим, навіть коли готуєшся. Насправді, я можу сказати, що я готувався. І я готував свій бізнес. І я готував оточуючих. Як це відбувалось? Десь у грудні місяці до мене вже остаточно прийшло розуміння, що в тому чи іншому виді, трошки раніше чи трошки пізніше, щось відбудеться, і, скоріш за все, це буде війна, і... Тобто буде війна повномасштабна. І в мене був дуже важкий, такий неморальний, а психологічний вибір. Коли я починав говорити про це з людьми, я відчував себе трошки лунатиком якимось. Тобто вони до мене частіше за все казали, та буде, не буде, ніхто не знає, та що ти тут там, що за панікерство, що за... як це, параноя і таке інше. Дуже багато в мене було таких балачок. Ну, просто дуже багато. Але десь вже на початку, може, січня, я вже для себе остаточно вирішив, що я не буду стидатись цієї своєї позиції. Тому що для мене вже пазли склались, я вже розумом розумів, що війна буде, ну, точніше, що буде вторгнення, буде повномасштабне вторгнення. Я це розумію. І який мій вибір був, я вирішив, що я буду з людьми про це говорити. Не дивлячись на те, що вони будуть про мене думати. І я почав говорити, це багато людей там на собі відчули, але коли я почав з ними про це говорити, я зрозумів одну річ, що люди до цього не готові психологічно. Це я зрозумів на прикладі своєї сім'ї, це я зрозумів на прикладі свого бізнесу. А це я зрозумів на прикладі спілкування в рамках SEO-клубу. Це зрозумів на прикладі спілкування з багатьма людьми, які є близькими, які мені довіряють, але тим не менш вони не готові були навіть про це говорити, тому що це викликало в них певні емоції, і які їм не подобались. І я зрозумів, що основною річчю, чим я можу їм допомогти, це допомогти підготуватись психологічно. Я для себе поставив таку навіть місію. Я почав готувати людей психологічно. Я, по-перше, я домовився з сім'єю, я сказав, що ми про це будемо говорити. Про це неприємно говорити, про це важко говорити, але ми про це будемо говорити, і я прошу вас не те, що контролювати емоції, а я прошу вас про це говорити і поступово звикати до цих думок, тому що психологічна адаптація повинна відбутися. І ми почали це робити, я почав це робити із дружиною, з дитиною, із іншими родичами. І я зрозумів, що це дало свої певні результати. Тобто, принаймні, я вважаю, що моя родина психологічно, остаточно до цього психологічно неможливо бути готовим, але рівень готовності психологічної в моєї родини була набагато вища, аніж я бачу там в середньому по країні. Якщо казати про підготовку бізнесу, наш бізнес, він має таку природу, що коли щось подібне починається, у нас зникають наші проекти. Автоматично зникають. Тобто це було зрозуміло. І оскільки це було зрозуміло, був досвід дуже важкого проходження у 2008 році фінансово-економічної кризи, я знав, як я можу підготувати бізнес до любих криз. І я вважаю, що ми, партнери нашого бізнесу, ми непогано до цього приготувалися. Тобто, що ми почали робити ще років за 5, ми почали резервувати
у різні фонди гроші. І ми почали ставитись до грошей, які ми заробляли, дуже уважно. І ми увійшли у війну з резервами, які допомогли нам утримувати бізнес, утримувати всіх наших працівників, утримувати всі процеси. Нам навіть не знадобилась допомога від наших іноземних колег. Тобто вся допомога, яку ми попросили у наших іноземних колег, це ми у нашу штаб-квартиру в Дюссельдорфі, ми перевезли нашу екзекутив команду, і там 4 людини переїхали на стажування, скажімо так, дівчата. От, і це вся допомога, яку ми від них отримали. Я знаю, що там в певних ситуаціях закордонні компанії там допомагали своїм офісам в Україні. Нам цього не знадобилось. Тобто ми були готові, у нас були резерви, і ми непогано в цьому сенсі увійшли в цю ситуацію. Це дуже вражаюче, насправді звучить. Я б, може, тепер спробувала, знаєте, підняти на рівень вище. Ви чули це питання на нашому діалозі. Ми, насправді, 30 років не могли стати до кінця незалежною суб'єктною державою, тобто були проблеми. Що ви думаєте, що ми постійно робили не так ці 30 років неправильно, і від яких хвороб нам треба там державі, суспільству та вилікуватися там пострадянських, постколоніальних, там патерналізму, корупції, відсутності суб'єктності тощо? Що ми робили неправильно, від яких хвороб нам треба? Я би тут спробував розрізнити хвороби і вік України як держави, яка почалася. Тобто, якщо казати про вік України як держави, починаючи з 91-го року, вже такої сталої держави, не те, що там було в 18-му році, як сталої держави, то я вважаю, що це дуже короткий вік для того, щоб навчитись всьому. Я вважаю, що в певному сенсі якісь соціальні процеси, якісь політичні процеси, вони не можуть бути просто перенесені, навіть якщо вони досить непогано описані в книжках. А суспільство їх має відчути, суспільство має зрозуміти, що відбувається, суспільство на власному досвіді має переконати, що щось є вірним, а щось є невірним, суспільство має десь обпектися і випрацювати свої власні інстинкти, рефлекси, і потім іти вже в більш сталому режимі. Якщо ви мене спитаєте, чого тут більше хвороби, чи тут більше молодого віку української держави, на мій погляд, тут більше молодого віку. Чи є хвороби? Звичайно, є. Більш того, я вважаю, що є дитячі хвороби. І більш того, ми всі знаємо, що дитячі хвороби, вони корисні, тому що краще цими дитячими хворобами перехворіти в дитинстві, в нашому державному дитинстві, а не пройти це якимось легким чином і потім, коли вже Україна буде повністю розвинена, суб'єктна і топ-20 в світі, почати цими хворобами хворіти. Я вважаю, що досить непогано, що ми зараз хворіємо. Так, це припало на наше покоління. Так, ми від цього відчуваємо певний дискомфорт. Але це навіть цікаво, і ми в цьому працюємо. Тепер давайте поговоримо про, в чому ми ще не досягли певної зрілості, і саме тому не навчились робити щось правильно, а в чому, мені здається, ми все ж таки робимо помилку. І тут я би розрізнив, я би сказав, що певної зрілості досягає соціум, досягають громадяни, і навіть в певному сенсі досягає бізнес, а певні помилки робить держава. Чому? Тому що захід, прихід певних людей в державу, він є свідомим. Частіше за все, ці люди, які заходять, вони беруть на себе певні зобов'язання. І з них можна вже питати. І в цьому сенсі їх навіть незрілість можна класифікувати як їх помилки, або навіть їх певні недоброчесні дії. А коли ми кажемо про громадян, коли ми кажемо про бізнес як сутність, яка виникла у пострадянській Україні, то я тяготію до того, щоб казати, що там є розвиток і зростання і громадян, і суспільства, і бізнесу як такого. Які ж помилки? Як би я розрізнив
незрілість українських громадян і бізнесу проти помилок держави. Ну, давайте спочатку про, може, громадян і бізнес. Я би сказав, що українці ще до кінця не зрозуміли важливість свободи слова. Не дивлячись на те, що час від часу ми через революції повертаємо собі цю можливість, але ми не навчили реалізовувати свободу слова, я підкреслюю, як громадяни, як суспільство і як бізнес. Ми не навчились підтримувати свободу слова. Тому що свобода слова в Україні підтримувалась завдяки конкуренції олігархічних груп. Чи це погано? Ну, на цьому етапі розвитку України я вважаю, що це непогано. Це краще, аніж відсутність свободи слова. Але в певному сенсі цього недостатньо, і відповідальність і суспільства, і громадянського суспільства, і бізнесу повинна підвищитись у питаннях підтримки свободи слова. Є досить багато різних інструментів, як це робити. Головне, що треба робити, це треба пропагувати свободу слова серед всього українського суспільства, не тільки серед його там певної свідомої частини або тієї частини, яка читає книжки, багато книжок, а треба це пропагувати серед усіх і треба роз'яснювати, чому це є запорукою незалежності України. Я вже не кажу про суспільне телебачення, я не кажу про суспільні певні мас-мідіа, я вже не кажу там про щось на кшталт BBC або таке інше. Тобто є багато способів підтримати свободу слова, але я вважаю, що це є відповідальністю громадянського суспільства і бізнесу. Бізнесу, чому я бізнес ставлю поруч з громадянським суспільством, тому що бізнес без свободи слова, він не виживе. Є аксіома, що економічні свободи і політичні свободи, вони йдуть поруч. Економічні свободи не можуть існувати без політичних свобод. І політичні свободи навряд чи будуть існувати без економічних свобод. Тобто ця парочка, вона повинна йти постійно поруч. Якщо бізнес буде намагатись розвивати виключно економічні свободи, ну там лібералізувати оподаткування, але в цей самий час, якщо він не буде турбуватись про свободу слова, то дуже скоро в нього не стане і економічних свобод. І це дуже важливо, що бізнес повинен розуміти. Це перше. Це перше, скажімо так, незрілість там, де ми ще зріємо, там, де ми ще зростаємо, як суспільство і бізнес. Друга, я би сказав, що ми трошки до сих пір недооцінюємо важливість змінності влади в нашій країні. Інституту змінності влади. Тому що ми бачимо по країні-агресору, що в них відбувається. Ми можемо говорити про багато претензій Путіна до світової спільноти, до НАТО, до України, до кого завгодно. Але ті, хто розуміють ситуацію, вони розуміють наступне. Це не про стратегію Росії. Насправді Путін робить Росію слабшою. Для чого? Задля того, щоб зберегти свою якомога довше до своєї смерті, він хоче померти своєю смертю, сподіваюся, в нього це не вийде, він хоче померти своєю смертю, будучи царем Росії. І ми бачимо, яку шкоду саме оця незмінність влади, бажання незмінності влади, яку шкоду це несе і Росії, і росіянам, і руським, і всьому світі. А зараз в нашій країні найбільше. Тому ми повинні собі сказати, як аксіому, що змінність влади має бути. Чому я вважаю, що ми не вивчили ці уроки ще? Тому що у нас відбулось невеличке, але погіршення в питаннях змінності влади. Коли у нас президенти раніше обирались, мені здається, на 4 роки, колись таке було. А мені здається, зараз вони обираються на 5 років. Ні? Начебто нічого не відбулось. Начебто якийсь додатковий рік, але це дуже суттєво. Це дуже суттєво. І ми повинні про це говорити, і суспільство, і громадянське суспільство, і бізнес повинні на цьому наголошувати. І повинні дуже чітко дотримуватись і не давати нікому це порушувати. Наступне. Я би хотів поговорити про ідолів в політиці.
вони виникають як намагання подовжити владу. Вони виникають як порушення певної незмінності влади. От є вислів дуже добрий, що влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. І абсолютна влада вона досягається за рахунок двох речей. Перша річ, вона досягається за рахунок відсутності обмеженості у часі по владі. Друге, за рахунок чого можна намагатись досягти абсолютної влади, це за рахунок того, що 85% народів, це не громадян, це народи країни-агресора, підтримують в той чи інший спосіб свого так званого лідера, вожака. І це є абсолютна влада. Це досягається за рахунок кнута і пряника. Десь якісь категорії цих народів підтримують чимось, якісь категорії народів карають, десь є хліб, десь є видовище, і цим підвищується абсолютність влади. Так от, такі ідоли на кшталт Путіна, вони можуть виникнути в будь-якій країні, навіть в країні, вони можуть почати виникати, навіть в країні, в якій вже 200 років існує демократія, це Сполучені Штати Америки. Давайте подивимось, що спробував зробити Трамп. Він спробував зробити саме це, йому це було цікаво. Хто дивився хроніку з Муссоліні і хто дивився не хроніку з Трампом, може знайти дуже багато навіть невербальних речей, як схожий Трамп на Муссоліні у своїх виступах, як він несе себе. Це дуже схожі люди візуально. І якщо ми кажемо, що навіть в Сполучених Штатах Америки можуть виникати такі ідоли або спробувати виникати такі ідоли, то що казати вже за Україну? В Україні вони також мають намагання виникнути. Я не хочу всіх перелічувати, їх дуже було багато за всі 30 років. Були тільки невеличкі виключення з тих людей, які не намагались продовжити свою владу або не намагались стати настільки лідерами цим. Може, одну таку людину я назву, але ми чомусь його вважаємо слабким. Але ми повинні всі зрозуміти, і особливо, щоб це повинен зрозуміти бізнес. Бізнес повинен зрозуміти, що така ідеалізація, а не ідеалізація, ідеалізація ідолів, або наявність ідолів, або готовність таких ідолів спробувати стати вічними, вона свідчить про нерозвиненість нашої країни. Є одне дуже, для мене це дуже важливе дослідження, його провів пан Дуглас Норт, дослідження називалось «Насильство та суспільні порядки». Пан Норт є професором Вашингтонського університету, і він є лауреатом Нобелівської премії з економіки в 93-му році, отримав цю премію. І у цьому дослідженні є багато дуже цікавих висновків, але один із висновків, який для мене є ключовим, він полягає в наступному. Він полягає в тому, що пан Норт там обрисував певне суспільство відкритого доступу, яке протиставиться суспільству екстрактивному, закритого доступу. І він сказав, що суспільство відкритого доступу може виникнути лише там, де суспільство спроможне підтримувати існування безособових організаційних форм. Що таке безособова організаційна форма? Це організація, ідентичність якої не залежить від індивідуальної ідентичності членів цієї організації. Ці форми організаційні іноді ще називають безстроковими організаціями. Тобто, чому безстроковими? Це такі організації, чиє існування не залежить від життя членів цих організацій. Скільки у нас в Україні є таких організацій? Парламент? Я погоджуюсь. Це організація, яка є безособова і безстрокова. Принаймні зараз. Але я не скажу вам хоч про одну партію політичну, і навіть політичною важко мені назвати. Тому що ідеології там немає, там є ідоли. Всі партії, я не хочу перераховувати, всі, вони об'єднуються не навколо ідей, вони об'єднуються навколо якихось так званих лідерів. Лідерами їх також дуже важко назвати. Їх можна назвати вожаками, їх можна назвати ідолами, на них моляться. Бабушки іноді там свічки за них ставлять, щоб, не дай Боже, з нею або з ним щось не відбулось. І це є свідченням того, що українське суспільство ще не зріле, українська політична система не є зрілою.
І я би сказав, що бізнес і громадянське суспільство повинні зрозуміти, що розвинення таких безособових інститутів, безособових організацій, це можуть бути політичні партії, це можуть бути якісь коаліції, це можуть бути суспільні організації, це можуть бути клуби, це можуть бути гуртки. От або це можуть бути якісь галузеві якісь асоціації, які можуть навіть ліцензувати, займатися ліцензуванням. Начебто ці організації не належать державі, начебто держава має надавати дозволи на щось. А тут створюється певна організація, яка є інституцією, і яка надає ці дозволи без держави і набагато краще з цим може впоратись, тому що вона складається з певних спеціалістів, які користаються довірою. Це ж стосується судів, це ж стосується Конституційного суду і таке інше. Тобто, я вважаю, що те, в чому ми повинні ще розвиватись, як громадянське суспільство, як бізнес, ми повинні працювати над створенням таких от безстрокових і безособових організацій. Є ще одна річ, яку я хочу назвати, це дитяча хвороба. І цією дитячою хворобою є в нашій країні державні службовці, керівники державних підприємств зазвичай отримують дуже високий дохід, але дуже низьку зарплату. От той, хто при владі, той і підтримує такий стан речей. В чому тут проблема? Проблема в тому, що я зараз не буду там казати про ренту, не хочу. Я просто буду казати про певні речі, які ми маємо зрозуміти як громадяни цієї країни, як суспільство і як бізнес, до речі. Якщо ми не годуємо власну армію, то ми будемо годувати армію іншої країни. Якщо ми, як громадяни, не годуємо наших державних службовців, наших чиновників, ми будемо годувати чиновників іншої країни. Наша задача як бізнесу і як громадянського суспільства – підняти цю дискусію. Дуже важко кожній політичній силі вийти і сказати, я зараз підвищу зарплату державних службовців. Дуже важко, тому що всі люди, які зараз мають мінімальний дохід, який дуже занизький, ну він занизький, для людей, для громадян країни незрозуміло, чого це ці державні службовці мають отримувати таку високу в порівнянні з середнім доходом або в порівнянні з мінімальним доходом в країні, чому вони мають отримувати таку високу зарплатню. Відповідь дуже проста. Коли ми даємо високу офіційну зарплатню державним службовцям, ми насправді відбираємо, ми, по-перше, можемо знайти доброчесних і відповідальних держслужбовців, яким цієї зарплатні вистачить. По-друге, ми відбираємо можливість у нечистих на руку чиновників отримувати великі гроші за рахунок корупції, за рахунок відкатів, і при цьому всім показувати, що в мене ж така низька зарплатня. Майже така, як у вас, люди. І це є обман. Ми маємо почистити це. І я вважаю, що відповідальність за це лежить саме на бізнесі. Тому що тільки бізнес зможе це зробити. Політики, я не вірю, що зараз політики це зроблять. Вони дуже сильно піклуються про свої рейтинги. Вони дуже сильно бояться, що їх рейтинги від цього постраждають. Тому потрібна дискусія. Дискусія не на рівні експертному. Хоча спочатку на рівні експертному вона має пройти. Вона має відбутись на рівні суспільному. І в цьому сенсі бізнес і громадянське суспільство несуть за це відповідальність. Це я б сказав, це 4 для мене ключові речі, в яких ми ще дорослішаємо. І бізнес, і суспільство. Давай я спробую ці 4 речі там ще раз назвати, бо вийшло таке достатньо розлоге пояснення. Значить, річ номер 1. Да, і це ми перераховуємо певні помилки або недостатній рівень дорослості там бізнесу і суспільства. На перше, це в нас нерозуміння важливості свободи слова. Друге, це нерозуміння зміни влади в довгостроковому змінності влади, да, в довгостроковому вимірі. Третє, це ідолополітизм, ідолопоклонство в політиці і на противагу інституціоналізації, да, бо Даглас Норт так само, як
Отже, Моглу, Робінсон, Фукуяму – це ж все інституціоналісти. Да? Тобто люди, які за безособові інституції. І четверте, в нас вийшло корупція як суспільний договір, як консенсус, да, як певний інструмент пожвавлення бізнесу і там умаслення, да, умаслення процесів. І як наслідок цього там низькі зарплати державних службовців, коли, в принципі, всі все розуміють, але воно якось толерується, ніхто нічого хоче, не хоче з цим робити. А враховуючи всі помилки умовно суспільства і бізнесу, які помилки допустила держава за ці 30 плюс років, і наскільки ти бачиш іншу державу, починаючи з 24 лютого? Мені здається, що 30 років були досить різними з огляду на кількість помилок або намагань їх виправити. В певному сенсі золотою ерою виправлення помилок було там 5 років після Революції Гідності і намагання держави виправити помилки, які були до Революції Гідності. Мені здається, в певному сенсі це був дуже непоганий підхід к снаряду і дуже непогано команди реформаторів ці помилки зробили. До речі, можемо ще колись поговорити про помилки реформаторів, але я про них зараз сказати не буду. Перша помилка держави – це недостатня увага до розвитку обороноздатності країни. Це дуже многослойна історія, і вона довгострокова. Але якщо не казати про Будапештський меморандум, який можна було, мені здається, з нього можна було викрити набагато більше, не було розуміння. Це я відношу ще до незрілості. Якщо не казати про Будапештський меморандум, якщо не казати про розбазарювання, розворовування, розкрадання військового потенціалу радянських часів, коли танки, літаки, ракети, системи ППО, все розпродавалось, розбазарювалось, не трималось, не підтримувалось в належному стані. Якщо не казати про прямі диверсії з боку країни-агресора, коли міністром оборони був майже громадянин країни-агресора, якщо не казати про це, багато помилок було дуже багато на всьому шляху, якщо ми кажемо про розділ обороноздатності. Але мені здається, що найгіршими, найбільш зрозумілими помилками це були помилки, починаючи з 2014 року. І були помилки як при попередньому президенті, так і при цьому президенті, якщо казати до 24 числа. Напевно, під час війни ці помилки не варто аналізувати, обговорювати, тому що зараз ми маємо концентруватись на зовсім інших речах. Але після того, як ця війна закінчиться, треба провести аналіз цих помилок і зробити належні висновки. Я зараз не кажу про пошук винуватців, я кажу про висновки, які стануть на заваді подібним помилкам у майбутньому. І це головне, що має бути, що має відбутися. Але я вважаю, що зараз, під час війни, ми не маємо, це неправильно зараз говорити про ті помилки і зараз їх обговорювати. Зараз у нас докорінно змінюється доктрина, докорінно змінюються підходи до підсилення обороноздатності. Це все йде в такому agile форматі, дуже швидко. Все дуже швидко змінюється і це, як я розумію, на моє розуміння, все має дуже позитивні ознаки. Тому я вважаю, що треба концентруватись на тому, щоб швидко робити тут і зараз все, що необхідно робити. І зараз аналіз цих помилок не має відбуватися. Це перше. Але те, що наша держава ставилась до своєї обороноздатності досить неуважно, таке слово підбору, це факт. Друге, я вважаю, що помилками в нашій державі завжди були помилки, пов'язані з розвитком місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування, на мою думку, так як свобода слова,
царині політичних угод, так місцеве самоврядування у царині підвищення рівня управління нашою державою, на мою думку, це є основне. Те, що у нас з 14 по 19 рік був певний підхід до розвитку місцевого самоврядування, це дуже непогано. До цього, до місцевого самоврядування ми не могли довго прийти. І мені здається, що останні 3 роки ми також до місцевого самоврядування не відносились. Принаймні, ми знизили кількість уваги до подальшого розвитку і реформування цієї сфери. А це, на мою персональну думку, є основним. Саме місцеве самоврядування зробить з України країну, яка управляється, яка врядовується саме так, як повинна врядовуватись і як керуватись, управлятись розвинена країна. І це помилка. Це помилка, яку треба виправляти. Це помилка, про яку треба говорити навіть зараз, під час війни. Тому що навіть зараз ми вже бачимо, що якщо ми про це не будемо говорити, то є певною мірою намагання перегляду підходів до розвитку місцевого самоврядування. І держава має змінити. Це помилковий підхід з боку держави. Третій помилковий підхід, який держава демонструвала до 14-го року і демонструє останні 3 роки, він стосується підходів до державних закупівель. Поруч з державними закупівлями я хотів би сказати про приватизацію. Тобто помилковість у державних закупівлях, коли державні закупівлі є непрозорими, вона є помилковою, починається з 14-го року. Перш за все, завдяки це я відчув на собі, відчув на багатьох своїх клієнтах, на багатьох кандидатах, на багатьох друзях. Перш за все, це система Прозоро. Це система Прозоро, яка принесла якесь швидке рішення. Там є певні критики цієї системи. Хтось каже, що вона в цьому недосконала, в цьому недосконала. Але якщо подивитись на те, що загалом ця система досягла, вона впорядкувала державні закупівлі. Я це кажу не тому, що там Олександр, ти є там одним із людей, яку цю систему, одним там з батьків цієї системи, я скажу. Ні, я не цьому це кажу. Просто за своєю потужністю ця система надає багато переваг. І я бачу, що там за 3 роки були певні речі зроблені на рівні законів, які нівелювали спроможність цієї системи впорядковувати державні закупівлі, публічні закупівлі. Це дуже погано. Зараз війна. Я вважаю, що зараз можливі різні варіанти. Швидкість і ефективність закупівель, навіть якщо є певні втрати, мені здається, на це можна погоджуватись. Але досвід показує, що коли ми відходимо від таких систем діджиталізованих, то у нас швидкість не зростає. Я бачу, як скаржаться волонтери, як скаржаться ті люди, які реально допомагають армії, коли вони, намагаючись звести в Україну, закупити щось із-за кордону або закупити щось тут, вони проходять через круги аду у держчиновників навіть зараз. І коли армія цього потребує вже на вчора, вони не можуть по місяцю, по 2, по 3 це віддати на нуль. Війська. І я розумію, в цей час я розумію, що не так вже все пов'язано з Прозоро, це пов'язано з певними іншими речами. Тому, коли люди кажуть, що Прозоро це задовго буде, а ми ж в війні, ну подивіться, скільки це відбувається по іншим речам. І тут я сказав в цьому ж сенсі про приватизацію. Зараз там пішов якийсь процес, мені здається, там президент щось про приватизацію зараз сказав, що буде приватизація, починаючи з вересня, чи що. Я ще не прочитав цю новину досконало, але там якийсь процес пішов. На мою думку, що є приватизація? Нас часто густо приватизацію називають чимось несправедливим. Тобто приватизація 90-х виявилась для багатьох людей, для суспільства, для українського народу, я так скажу. Вона виявилась профанацією, і
чимось дуже несправедливим. Тому що люди отримували певні папірці, коли вони їх обмінювали на гроші, то вартість цього папірця була невеликою. А потім, коли ці папірці були консолідовані, то люди побачили, що вартість активів, які консолідувалися після цих папірців, є великою. В цьому сенсі так. Справедливість тут хромає. Це чітко. Але давайте подивимось на іншу сторону медалі. Давайте подивимось на ті підприємства, які лишились державною власністю. Якби люди, які вважають несправедливою приватизацію 90-х, знали, що відбувається на підприємствах державних, який рівень несправедливості існує там по відношенню до цих людей. І мені здається, що вони б вважали, що приватизація 90-х є самою справедливою приватизацією у світі. Чому? Тому що, принаймні, вона згенерувала клас промисловців, клас підприємців в Україні, які надали робочі місця, які надали податки, які надали підтримку громадам, які підтримують школи, дитячі садки, клініки і все інше. Вона сформувала клас українських промисловців і підприємців. І це дуже важливо розуміти. Тому наше ставлення до приватизації як до чогось несправедливого, воно має змінитись. Приватизація справедлива хоча б тим, що вона робить з тих підприємств, які раніше були в схемах, які розкрадались великою кількістю, я не хочу казати ким, великою кількістю людей, нечесних людей. Зараз вони починають працювати чесно, їх легше контролювати з огляду на їх кадрові політики, на виконання законів держави щодо працівників цих підприємств, легше контролювати з огляду на їх податкові зобов'язання і багато чого іншого. Тобто, якщо ви мене спитаєте, чи треба проводити приватизацію? Так. Чи треба проводити приватизацію, незважаючи на те, що під час війни вартість підприємств, які будуть приватизуватись, сильно впала, і таким чином держава недоотримує певні кошти від продажу цих підприємств. Чи варто проводити приватизацію? Моя відповідь – так, варто проводити приватизацію. Тому що в середньостроковому і в довгостроковому плані це надасть громадянам України, народу України дуже багато переваг. І це підвищить сталість українського бізнесу як такого. І це зменшить силу, корупційних сил в Україні, а вони дуже потужні. До цих пір вони дуже потужні. Наступне, про що я хотів би сказати, де держава допускає помилки, це антикорупційний інструмент. Я швидко скажу. НАЗК, можливість обов'язкового декларування і все, що трапилось після цього, як закони, які там обнулив декларування, що можна було. Ну, тобто там з моєї точки зору були жахливі речі. Як це відбулося, я не знаю. Але це дуже серйозна атака на антикорупційне законодавство. Це дуже серйозна атака. Я вважаю, що це неприпустимо. Це помилка держави. І це помилка людей, які за це голосували і які це просували. Тобто я вважаю, що це помилка держави. Остання помилка держави – це відхід від системи корпоративного управління. Зараз під час війни про це дуже важко говорити, тому що корпоративне управління як намагання розвитку саме безособових інституцій, наглядових рад, це безособові інституції, і це характеризує розвинені суспільства. Але під час війни контроль за державними підприємствами має бути більш суттєвим. Я з цим погоджуюсь. Я не кажу про відхід від корпоративного управління під час війни, але я кажу про відхід від корпоративного управління до війни. Багато хто і з експертної тусовки це відчув, і багато хто це відчув із інших областей. Дякую. Я б тут хотіла запитати про корупцію. Ви про неї згадали, це ж, ну, все-таки, на жаль, досі невід'ємна історія в нашому житті. Як ви вважаєте, що змінилося в ставленні до корупції після 24 лютого, там, з боку суспільства, але, ну, найперше, з боку бізнесу, мабуть, так. І друге, тут же питання, як
сформувати цю нульову толерантність до корупції та несприйняття корупції в бізнес-спільноті. Бізнес-спільнота перестала це сприймати як інструмент. На мою думку, 25 лютого корупції в Україні не стало. Але ця ситуація протрималась недовго. Корупція повернулася і досить швидко повернулася. Але я вважаю, що там перші тижні, може перший місяць, корупції майже не було. Але корупція повертається, є багато ознак цього, що вона повертається. Що таке корупція в Україні, щоб ми розуміли, як працює корупція? Мені розповідав один державний службовець, якого поставили пару років тому, на дуже після перемоги теперішнього президента нашого, цю людину поставили на дуже відповідальний блок керування певною інституцією. І коли він спілкувався з Офісом президента і питав, що я маю там зробити, йому сказали, ти маєш реформувати це. Ти маєш прийти і викорінити корупцію. Тобто досить серйозні наміри. Коли він туди прийшов, і за декілька тижнів, сидячи в кабінеті, до нього зайшов його зам і каже, Іван Іванович, давайте зарплату. Він каже, що значить давайте зарплату, всім же ж на картки перерахували. А він на нього подивився та каже, та ні, то не зарплата. Зарплата – це ми кожного місяця видаємо нашим співробітникам в конвертах гроші, які у нас з'являються від певних рішень, яка наша інституція укладає певним чином. І це система управління. Ну, нашим людям просто держслужбовцям не доплачують, вони не можуть жити на такі гроші. Тому у нас виникає кеш, який ми роздаємо людям. Ми ж чесно, ми ж не собі, ми ж людям. І він почав консультувати, що з цим робити. І дійшли спільного висновку, що нічого з цим зробити неможливо. І ця система лишилась не тільки в тій інституції. Вона лишається в багатьох-багатьох державних інституціях. Більш того, багато публікацій було на кшталт того, а як відбувається оплата роботи парламентарів в тому числі. Але я не хочу їх демонізувати. Я вважаю, що інститут парламентаризму в Україні – це щось одне з найцінніших. Я не хочу їх демонізувати. Але є як є. І коли ми кажемо про корупцію, про нульову толерантність корупції – ми маємо казати перш за все про те, а чи готові люди в Україні сприймати зарплатню в конверті, неважливо в приватному або в державному секторі, як прояв корупції, або не готові. Оце є один з ключових проявів корупції. Тому чи є в Україні корупція, чи немає? Є. В чому проблема корупції в Україні? Корупція в Україні не є відхиленням від норм. Корупція в Україні є системою забезпечення керування країною. Є певні дослідження, знову ж таки, іноземних професорів, дуже поважних, які навіть доводять, що краще мати такий тип корупції, аніж мати розвалену державу. Тому що такий тип корупції, він в певному сенсі є інклюзивним. Він допомагає іноді тим верствам населення або групам, які в іншому випадку не мали доступу за взятки, мати доступ до певних переваг держави. І в цьому сенсі корупція може є корисною. Вона є корисною в сенсі того, що вона працює як елемент обігу коштів, навіть в держсекторі держави. Але вона безумно є некорисною, якщо ми кажемо про те, як має керуватись країна. Як її викорінити? Що можна зробити, щоб нульову толерантність розвинути? На мою думку, ми не доб'ємось викорінення корупції, якщо будемо шукати доброчесних держслужбовців. Чому? Навіть давайте уявимо, що ми знайшли... Ну, по-перше, що таке доброчесність? Якщо ми говоримо, що доброчесність – це робота за маленьку зарплату, то доброчесність, якщо людина може працювати за зарплату 50 тисяч гривень, а людина йде і працює за зарплату в 15 тисяч гривень і лишається на зарплаті 15 тисяч гривень, не дивлячись на те, що дружина або чоловік час від часу згадує, що цієї зарплати не дуже вистачає, то доброчесність чи якось інакше це? Ну, патріотизм, доброчесність. Але я вважаю, що тільки
пошук доброчесних людей не надасть нам можливості викорінити корупцію. Нам викорінити корупцію надасть можливість, перш за все, розвиток правильних політичних, економічних, державних інституцій антикорупційних. НАЗК – одна із таких найважливіших інституцій. Вона одна зараз намагається це зробити. Ну, не одна, є ще інституції, які намагаються з цим впоратись, але поки що сил замало. Але я вірю в те, що скоро у нас наші інституції будуть підвищувати свою спроможність боротьби з корупцією і будуть її викорінювати. Питання, наскільки держава має втручатись в економіку? З одного боку, в нас війна, нам потрібні якісь надійні постачальники, да, і ми бачили, наскільки там державні підприємства «Укрзалізниця», «Укрпошта» працювали на окупованих територіях, відновлювали інфраструктуру. З іншого боку, нам потрібно якесь швидке відновлення. І тут є гіпотеза, що бізнес працює швидше, ніж держава в будь-якому випадку. З третього боку, бізнес традиційно каже, що держави в економіці має бути поменше. З твоєї точки зору, якою має бути доля держави в економіці? Я відповім метафорично. Держава має втручатись в економіку настільки ж, наскільки гарний топ-менеджер має втручатись в роботу своїх підлеглих. Організація задля того, щоб бути конкурентною, я зараз про бізнес, вона має мати досить високий рівень інноваційності. Інноваційність досягається за рахунок постійних експериментів. Експерименти зазвичай не всі є успішними. І неуспішні експерименти – це є, можна класифікувати, як помилки конкретних людей, конкретних менеджерів. І як в цьому сенсі має себе поводити ефективний керівник вищої ланки? На мою думку, керівник вищої ланки має постійно спонукати людей до експериментів, тим самим підвищуючи інноваційність організації. Але якщо він спонукає їх до експериментів, він має виробити певне ставлення до тих помилок, які в рамках цих експериментів люди роблять. І так як? Яка формула, як він має, наскільки він має втручатись, наскільки він має стати батьком і все розказати, от зробіть так, як я сказав, і буде чітко. Якщо він так буде довго себе поводити, люди перекладуть відповідальність на нього, і він буде сам робити всю роботу за ним. А якщо він не буде втручатись в їх роботу, то може так статись, що організація сконає, якщо не втручатись. Тому баланс, він знаходиться, з моєї точки зору, в наступному. Ефективний керівник вищої ланки має управляти, керувати фатальністю помилок своїх співробітників. Він має надавати можливість помилятись там, де ці помилки є нефатальними, там менш фатальності, ніж розвитку, і він має бути дуже серйозно налаштованим в процесі управління, якщо він бачить, що певна помилка, яку може допустити його співробітник, вона є фатальною. Але якщо фатальність перевищує розвиток. І оце підхід держави, який вона має застосовувати до втручання в економіку. А я кажу про свідому державу, я кажу про відповідальну державу. Якщо свідома і відповідальна держава бачить, що у певних напрямках економіки бізнес може розвиватись без неї, вона не має туди втручатись, але вона має там, якщо держава бачить, що десь економіка може припуститись помилок. Це можуть бути структурні помилки, коли ми щось недорозвинули, і таке інше. Тобто, я вважаю, що треба на рівні держави планувати, треба на рівні держави залучувати в процес дискусії по розвитку економіки основних гравців, галузеві організації, галузеві асоціації. Я вважаю, що держава має це планування робити через певні замовлення. Вона має збалансувати свою політику закупівель так, щоб розвивати певні сектори економіки. Але і вона має дуже серйозно слідити за дотриманням правил фіскальних.
і дотриманням правил інших, які там про трудове законодавство і все інше. Тобто за цим вона має слідити. Фіскальні правила, вони святі. Але от мені здається, якщо держава до цього буде відноситись як до керування фатальністю помилки підлеглого, вона досить непогано зможе розвиватися. Я, якщо казати про мене, я є сторонником дуже ліберальної держави. Я це бачу на багатьох прикладах. Я вважаю, що єдина група людей, для якої ліберальна держава є поганою, це корупціонери. Єдина група людей, для якої ліберальна є благом, це є суспільство і народ цієї держави. От і все. Cool. Дякую. У нас тоді з нашого боку таке останнє подвійне питання. Перше, як нам не прогавити цей історичний момент унікальний? І друге, воно таке більш ми його традиційно всім задаємо, теж порадьте книгу, яку варто прочитати пересічному українцю, все зрозуміти. Угу. Як нам не прогавити цей момент? Не вийде. Прогавано. Але в процесі прогавлення щось таки зробимо. Не вийде не прогавити. Тому що, принаймні, те, що я розумію, те, як я бачу, як розвиваються процеси, паралельно йдуть процеси якісь позитивні, паралельно якісь негативні. Хтось вірить, що за границі нам поможуть, хтось вірить, що зараз можна трошки уникнути відповідальності. Тобто є певні процеси, вони от такі, в різні боки. І момент ми прогавимо, тому що нам головне зараз не прогавити момент, не прогавити Україну в оборонному сенсі. Оце основне, що нам треба прогавити. Все, про що ми сьогодні з вами говорили, насправді воно є вторинним у порівнянні з тими викликами, які є зараз перед нашою державою. Воно є вторинним. Тобто воно є дуже важливим. Воно є важливим, коли після нашої перемоги ми повернемось у звичайне життя, ми повинні якомога серйозніше намагатись виправити всі помилки. Чому? Виправлення цих помилок насправді не для того, щоб Україна була квітучою. Виправлення цих помилок буде відбуватися для того, щоб Україна була. Ми не розуміємо, що єдина відмінність України від Росії, їх багато насправді, окей, але відмінність України від Росії – це те, що в Росії президента не міняють, а в Україні міняють. Що в Україні не є свобода слова, а в Росії нема свободи слова. І таке інше. Тобто наша задача – побудувати державу, яка відрізняється від Росії, як Південна Корея від Північної Кореї. От настільки. І це наша задача. І задля цього ми повинні дуже багато працювати от в царині там, зменшення корупції, розвинення політичних і економічних інституцій і свобод і таке інше. Але момент ми прогавимо. Тобто за 5 років можна буде знову спитати, які помилки були допущені, і треба буде про це говорити. Але оскільки ми розуміємо, що кожен раз ми щось гавимо, цього разу ми прогавили, аніж ми прогавили там, в 2014 році або в 2019 році. Але момент ми прогавимо. Чи я відповів? Не знаю. Так. Да. Книжка, друге питання. А, книжка. Мені здається, що політику роблять люди. Іноді політику роблять доброчесні люди, іноді політику роблять не дуже доброчесні люди. Але я вважаю, що внутрішнє зростання – це дуже важливо, тому що внутрішнє зростання, воно може зробити з недоброчесної людини не настільки недоброчесно або доброчесна людина. І внутрішнє зростання може надати доброчесній людині можливість ще краще розуміти себе, ще краще розуміти Всесвіт і ще ефективніше втілювати ті реформи, які є необхідні. І тому я зараз хотів би назвати не книгу про системи, а книгу про людей. Є книжка, яка називається «Лідер на кошеці».
Кіт Девірс, автор цієї книжки, це професор бізнес-школи INSEAD, він психолог, він розвиває лідерство. І в цій книжці показуються, які передумови існують у людей на персональному рівні задля того, щоб вони ставали лідерами. Там дуже цікаві відкриття. Там дуже цікаві відкриття, і відкриття такі, що якщо казати про психологію як науку, то майже кожен лідер може характеризуватись певними проявами або певним психологічним профілем, які в народі не дуже полюбляють. Наприклад, нарцисизм або якісь інші речі. І дуже важливо для тих лідерів, які рухають цю країну, краще в собі розібратися. Ну, там ще є більше, що до цих психологічних проявів або портретів призводять певні речі у дитинстві. Тобто там є непогані вертикалі. Там є табличка, яка дуже багато чого пояснює. Чому це важливо? Це важливо тому, що коли людина приймає свідоме рішення заходити, скажімо, у депутати, у такі 450 лідерів, людина повинна зрозуміти, що вона заходить своїми дитячими травмами. І там починаються дуже цікаві роздуми. Це перша книжка. Друга книжка, я не одну порекомендую, вибачте. Друга книжка, яку б хотів порекомендувати, це книжка Сергія Гайдачука, яка називається «The Club». Я багато, ну, Сергій Гайдачук – це президент CEO-клубу в Україні, одної з, на мою думку, з найпотужніших бізнес-спільнот в Україні. І ця книжка описує, як об'єднуватись, як об'єднувати. І якщо ви зрозуміли те, про що я кажу про об'єднання бізнесменів, я кажу про об'єднання громадянського суспільства навколо якихось принципів і навколо якихось цілей задач. І ця книжка дає непогані висновки, як об'єднуватись. А третє, це, напевно, яку ж назвати? Ну, добре, я назву книжку Міхай Чіксент-Міхай, це автор, книжка називається «Потік». Вона дає непогане розуміння також самого себе, що варто, що не варто, що цінно, що не цінно. Тобто, на мою думку, ми маємо розвивати себе не тільки в напрямку розуміння, а які ж системи в світі до цього часу показали гарний результат. Ми маємо себе розвивати як людину, розуміти себе, підвищувати там свою здатність розуміти себе і інших, свою емпатію, і це буде давати дуже серйозні результати. Дякую. Да, з трьох книжок одну я читав. Я так само люблю Чіксент-Міхай. Вважаю, що це найпростіше пояснення, яким чином практично досягати щастя. Дякую тобі дуже. У нас получилось таке класне, структуроване дуже інтерв'ю. От, дуже так все тик-тик-тик-тик. Перше, друге, третє. От, я нагадаю нашим глядачам, що це був проєкт «Ukraine Now – візія майбутнього». Ми намагаємось зрозуміти ті зміни, які відбуваються в нашому суспільстві. І в рамках цього другого етапу ми більше приділяємо уваги помилкам, тому що ми віримо в те, що перед тим, як будувати прекрасну, успішну країну, треба зрозуміти, а що ж нам заважало останні 30 років це робити. От. І в цьому плані ми дуже хочемо поговорити з різними спільнотами. От зараз ми почали там діалог з бізнес-спільнотою, ми зробили хороший івент з цього клубом, от. І ми зараз проводимо ці інтерв'ю для того, щоб витягнути з бізнесменів конкретні речі, які, над якими треба працювати бізнесу, над якими треба працювати державі, для того, щоб наша країна після перемоги, яка, сподіваємось, буде дуже скоро, відразу дуже швидко стартанула вперед. Тому підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, поширюйте. От, і ми дуже радимо хорошу вправу спробувати повідповідати на ті питання, які ми ставимо спікерам. Тому що така сама рефлексія, вона дуже допомагає мислити і мріяти. Дякую тобі, Ігор. Дуже класне, цікаве інтерв'ю. Дуже дякую вам, колеги. Дякую, що запросили, і дякую за ту роботу, яку робите ви і НАЗК. Дякую.